Заміну кришок люків у Миколаївській загальноосвітній школі номер 3 чекали більше 10 років, говорить заступниця директора з господарської роботи Галина Зеленя. Всього на території закладу 16 колодязів, з них 8 на балансі школи. Зараз бригада Миколаївводоканалу замінює кришки 3 люків, які в аварійному стані. Галина Зеленя говорить, працівники водоканалу приходили в кінці липня для перевірки стану люків. Прошлым году замінили у нас люки. Минулому році замінили у нас люки, частину їх. Залишилось ще трохи, і в цьому році вони замінили повністю. Сказали, нам треба подивитися ваші люки, які знаходяться в аварійному стані. Треба замінити кришки люків, і я показала, які саме. Вони прийшли, заміряли, сфотографували і прийшли ось зараз. Від управління освіти на міське комунальне підприємство «Миколаївводоканал» надійшов лист про перевірку стану колодязів на територіях закладів освіти до початку навчального року та подальшу заміну аварійних. Про це сказала речниця міського комунального підприємства «Миколаївводоканалу» Ірина Крісанова. Робота по огляду і заміні мереж почалася на початку серпня 2020 року. Тут також замінено 2 колодязі водопроводу, перенакрито заново. І, ну, ситуація не така вже і критична, скажімо так, але було прийнято рішення саме замінити ті колодязі, на які скаржилося і керівництво школи про те, що вони потребують ремонту. Ну і прийшовши на місце, обхідники дійсно визначили, що на деяких колодязях є просідання, тобто кришки можуть здвигатися, що дійсно може нести небезпеку для дітей, тому прийнято рішення відремонтувати та замінити такі мережі. Всього вже опрацьовано 40 шкіл. Комунальне підприємство запланувало оновлення близько 100 колодязів. Замінюються кришки, які знаходяться на клумбах, тобто на них не будуть наїжджати автомобілі. Люки для таких зон виготовляються зі спеціального сплаву, можуть витримати вантаж у 5 тонн. За день бригада встигає обробити до 10 адрес. Там замковий тип, встановлюється обойма самого колодязя, потім накривається кришкою і колодязь закривається спеціальними гвинтами для того, щоб не було до нього доступу, ну, тих же дітей, тобто, щоб колодязь не відкривався, він більш безпечний, не потребує зварювальних робіт, що пришвидшує ремонт та заміну таких комунікацій, вони дуже зручні у користуванні. За таким типом вже були оновлені 2 колодязі водопроводу на території Миколаївської загальноосвітньої школи номер 19. Заплановані ще 3 каналізаційні люки на оновлення кришок. До кінця тижня мають виконати роботу. Замінено водопровідний колодязь, встановлено нову плиту перекриття замість старої зруйнованої. Особливості цієї кришки те, що вона, по-перше, вона пластикова, вона може експлуатуватися доволі довгий період. І також там спеціальні замки, які не дозволяють самовільне відкриття такого колодязя. Тобто оглядову кришку не можна самостійно зняти, унеможливлює потрапляння сміття до колодязів та викрадення кришок. Термін придатності таких кришок – 25 років. Всі роботи по заміні водопровідних та каналізаційних люків на територіях навчальних закладів планують завершити до 3 вересня та за рахунок водоканалу. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.